Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю! В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 2 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события, которые появились на сегодняшний день. Сегодня 86-й день, я напомню, героического сопротивления Украины, украинского народа, украинских вооруженных сил, да и всего свободного мира российскому фашизму. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номера телефонов. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 8067 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. Звоните, если вам есть что сказать нам. Важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем туда же все наши программы в записи. Если вдруг вы не успели посмотреть нас в прямом эфире, заходите на наш канал, смотрите нас там. И не забывайте ставить лайки под программами. Это поможет продвигать YouTube-канал Первого Крымско-татарского. Я же рада представить гостя, который присоединяется к нашему эфиру. Це політолог Михайло Бесараб. Пане Михайло, вітаємо вас. Селям алейкум. Доброго дня. Валейкум ассалам. Да, пане Михайло, среди последних новостей, вот с такого информационного сообщения, я бы хотела начать нашу беседу. Военные России держат себя в тонусе, в кавычках, с помощью наркотиков. Об этом свидетельствуют перехваты службы безопасности Украины. И знаете, здесь я, вот прочитав эту новость, да и, собственно, каждый день читая новости, я все больше и больше убеждаюсь в правоте ряда экспертов, которые сравнивают нынешний российский режим с Третьим рейхом Гитлера, потому что во времена Гитлера он также держал своих военных на стимулирующих средствах, да, если я не ошибаюсь, там первитин назывался наркотик, который тоже употребляли солдаты Гитлера. Вот у вас такого ощущения нет, как будто все под копирку? Ви знаєте, мені здається, що російська армія сучасна Росія – це гірше, ніж Третій рейх. Російська армія гірше, ніж Вермахт. Мені дуже імпонував один коментар, який я знайшов у соціальних мережах одного з українських філософів, який сказав наступне, що Третій рейх оголосив війну всьому вільному світу, так? Але Третій рейх дуже дбайливо ставився до німців, до вищої раси, до своїх військовослужбовців. Третій рейх беріг свою армію, ощадно використовуючи її ресурс. Що ми бачимо з боку Росії? З боку Росії ми бачимо ненависть не лише до своїх ворогів, але й також до власного народу, тому що те, що виробляє вище військово-політичне керівництво своїми військовослужбовцями, ті, вибачте, настанови, які вони їм дають, ті накази, які їм видають, ті завдання, які перед ними ставлять, ця дика несправедливість, яка існує в російській армії, коли москвичі і мешканці Санкт-Петербургу становлять просто неймовірно низьку частку серед мобілізованих на війну в Україні, а більшість становлять представники корінних народів сьогоднішньої території Росії, то це означає, що Кремль ненавидить своїх людей. Кремль навмисно кидає їх у м'ясорубку. Кремль зневажливо ставиться до своїх громадян. Вони для них справді гвинтики, які не мають жодної цінності. Для Гітлера, вибачте, для негідника і військового злочинця, воєнного злочинця, його солдати становили значно більшу вагу, аніж для Путіна військовослужбовці сьогоднішньої Росії. Ну а на ваш взгляд, вот куда сейчас Путин ведет эту войну? Потому что уже на протяжении 86 дней Путин, Кремль не добились абсолютно нигде, ни в каких направлениях, каких-либо стратегических успехов. Вот первые их планы провалились, захват Киева, в Харьковском направлении они пытались прорываться, не получилось, на Донбассе нет абсолютно никакого продвижения. Ну, Херсонская область, к сожалению, сейчас находится под оккупацией. И все же, вот куда сейчас ведет Кремль эту войну? На что рассчитывает Путин?
Стратегічна мета Путіна – захопити всю Україну. І ми розуміємо, що ця стратегічна ціль є недосяжною для сьогоднішньої Росії. І, відповідно, первинний задум цієї воєнної кампанії в Україні провалено. Далі росіяни зосередились на тому, що вони можуть собі дозволити, тобто на більш активних діях на сході України, причому вони відступили з Харківського напрямку, вони були змушені покинути Чернігівський, Сумський напрямок під тиском українських військових. Я вже не кажу про тих військових, російських військових, які тут пробували щось зробити біля Києва. Всіх їх перегнали на схід, тобто на Донецький, переважно Донецький напрямок і на південь. Тобто це те, що посильно сьогоднішній російській армії. Тобто десь пробувати вести боротьбу за цю частину України. Безумовно, навіть такі плани Росії не влаштовують нас, і я впевнений в тому, що за певний час, коли українське військо за допомогою західних озброєнь буде готовим до масованого контрнаступу, він відбудеться. В чому полягає зараз завдання Росії? Завдання Росії зараз полягає втримати ось захоплені частини Донецької і Луганської областей, за можливості вийти на адміністративний кордон областей, а також утримати ось це Приазов'я, так, тобто приазовські регіони Херсонської області і Запорізької відповідно області. Далі у Путіна, очевидно, буде гостра потреба в зализуванні ран, в перегрупуванні своїх військ і в продумуванні плану захоплення всього півдня України. Так, одразу з наскоку не вийшло і вже не вийде. Тому Путіну потрібна буде пауза, і він її заповнить, чи давайте так, не заповнить, він буде планувати її заповнити переговорним процесом. Вже зараз ми чуємо сигнали з Москви про те, що треба сідати за стіл переговорів. Це означає, що Росія видихлася, Росія зробила на сьогоднішній день все, що вона могла зробити. Зараз їм потрібна пауза для того, щоб потім здійснити удар на Одесу. Тому що завдання максимум було захопити всю Україну. Завдання мінімум – це захопити південний схід України, відрізати Україну від моря. Я думаю, ці плани зберігаються, але Путін буде поетапно діяти, тому нам дуже важливо не йти на ось ці, вибачте мені, не йти в цю пастку, не погоджуватись на паузу, тривалу паузу, заповнену переговорним процесом, не давати росіянам можливості відпочити, і перевести оборонну кампанію одразу ж в контрнаступальну і викинути цих негідників з території України, включно з Кримом. Ну, складывается такое впечатление, что уже Кремль хочет вернуться к переговорному формату. Недавно заместитель министра иностранных дел России сообщил о том, что Россия не против сейчас садиться за стол переговоров и возвращаться к переговорному процессу. Это цитата его прозвучала сразу после заявления советника главы Офиса президента Михаила Подоляка относительно того, что переговоры сейчас приостановлены. Ну так, це, власне кажучи, коли я говорив про наміри Росії, я мав на увазі і ці заяви з боку Російського Міністерства закордонних справ. Все це свідчить про те, що Росія втомилася, Росія потребує передишки, так, тобто вона потребує паузи. Але ми маємо розуміти наступне. Якщо ми ворогу дамо паузу, тим більше паузу заповнену переговорним процесом, в ході якого Росія, звичайно, почне маніпуляції і всередині України, і буде пробувати вплинути на Захід, щоб послабити санкції, наприклад, у зв'язку з режимом припинення вогню, так, який буде під час цієї паузи. Цього не можна росіянам дати можливості зробити. Вони втомилися, треба скористатися їхньою втомою, треба скористатися тим, що у них вичерпуються ресурси. А вообще хоть на каком-то этапе за этот стол переговоров садиться нужно, по-вашему? Есть ли смысл вообще переходить в дипломатическую и в переговорную плоскость? Це, даруйте за філософське поняття, екзистенційне протистояння. Це буттєве протистояння, в якому повинен перемогти хтось один.
Компромісу бути не може. Якщо ми підемо на будь-які компроміси, не викинувши росіян з всієї української території, якщо ми не доможемося від шкодування Росією збитків, завданих подіями, починаючи з 20 лютого 2014 року, це означатиме продовження війни. Тобто, про що б ми не сідали з росіянами розмовляти доки от вони не доки ми їх не викинемо з України, з всієї України, доки вони нам не заплатять за все, фактично визнавши свою капітуляцію, доти буде загроза продовження війни. Вона може припинитись на якийсь період, але вибачте мені, розгорітися знову за кілька місяців чи за кілька років. Росія повинна зазнати жорсткої поразки. Я наголошую на слові жорсткої поразки з усіма наслідками для держави, яка зазнала цієї поразки. То есть такого дубль 2 2014 с оккупированным Крымом и Донбассом уже не будет, учитывая, что Херсонская область сейчас находится под оккупацией, и очевидно, что российские оккупанты планируют инкорпорировать эту территорию в состав России. Бачите, 2014 рік, помилки, які ми робили, починаючи з 2014 року, йдучи в пастку, яку нам підготували росіяни, закінчилося чим? Закінчилося 24 лютого 2022 року. Тобто все, що відбувалося в так званому переговорному процесі про так зване мирне врегулювання в попередні роки, з 14 по 22 рік, вело нас до масштабного вторгнення росіян. Тому робити другий раз таку спробу, це означає просто танцювати на граблях. То есть, по сути, вот эти 8 лет, извините, вас перебила, 8 лет переговорного процесса, Минск-1, Минск-2, мы все понимали, что, в принципе, Минские соглашения имплементировать в украинское законодательство невозможно, потому что это бы означало конфедерацию в нашей стране. Это все понимали. И все понимали, что Минский процесс – это только процесс для процесса и всего лишь оттягивание времени для подготовки Украины, украинской армии к тому, что произошло, собственно, 24 февраля 2022. Ви сказали, що не всі розуміли. Звичайно. Так. Ми ж пам'ятаємо такі жваві дебати в оці попередні 8 років. Я, безумовно, належав до тієї когорти експертів, громадських діячів, які критикували мінські домовленості. Але багато хто казав, продовжував повторювати ці мантри медведчуківсько-кремлівські, тобто це були люди з патріотичного табору, які казали, альтернативи мінським домовленостям немає. І ось ми побачили, до чого це призвело. Мінські домовленості повинні були дозволити Росії реалізувати їхній задум, так, без війни. Коли Україна завдяки активній позиції громадянського суспільства відкинула будь-які спроби нав'язати нам реалізацію мінських домовленостей, бо ми розуміли, що за ними стоїть, Путін вирішив реалізувати мінські домовленості силою. Тобто все, що зараз відбувається з боку Росії, це вже нав'язування Україні мінських домовленостей, тільки не за столом переговорів, а в силовий спосіб. Я б так це сказав. Так би охарактеризував ситуацію. Тому жодного Мінська 3, 4 і так далі бути не може, бо це лише пролог до війни. Но вместе с этим мы знаем, что вот Турция сегодня проводит там дипломатические попытки работать для того, чтобы стать посредником, занять роль посредника в урегулировании этой войны. Мы знаем, что были несколько переговорных процессов, которые прошли как в Анталии, так и в Стамбуле. Вот какая роль, на ваш взгляд, здесь Турецкой республики? Что вы думаете по этому поводу? Ви знаєте, місце переговорів має вторинне значення. Так, подяка, звичайно, Туреччині за ту допомогу, яку вона надає Україні, в тому числі з постачанням ударних озброєнь. Але проблема не в тому, де відбудуться переговори. Проблема в тому, що буде предметом цих переговорів. І якою буде ситуація на полі бою на момент проведення цих переговорів.
Про те, коли можна починати переговори з Росією і про що ми вже з вами говорили. Початок переговорів зараз вкрай невигідний для України. Нам нема про що говорити з росіянами. Вони не припинили війни, вони не звільнили нашої території, у них не звільнилися плани щодо України. Про що можна говорити з загарбником, який знаходиться на твоїй землі? Тобто ми в такому випадку починаємо, якщо ми починаємо такі переговори, ми входимо в них з позиції слабшого. Путін повинен сидіти за переговорним столом, чи будь-хто інший, можливо, його вже не буде в живих на той момент, да? Будь-хто інший, будь-який спадкоємець Путіна, в якості людини, яка представляє державу, что зазнала целковытой безумовной поразки у войне с Украиной. А как вы думаете, вот сегодня мы видим просто колоссальную, такую полную, консолидированную поддержку коллективного Запада Украине во главе Великобритании и Соединенных Штатов Америки? Небывалая просто поддержка и помощь сейчас оказывается со стороны наших западных партнеров. Вот когда Украина, украинские вооруженные силы, украинский народ выйдет на административные границы с временно оккупированным полуостровом Крым, деоккупировав новооккупированные территории, как вы думаете, не скажут ли нам наши западные партнеры и не предложат ли они нам сесть за стол переговоров? Вы, наверное, слышали недавнее заявление Зеленского, который сказал, что Макрон предлагал президенту Украины нашему поступиться национальными интересами, частью суверенитета Украины, чтобы спасти лицо Путину. Пане Михайло, чуєте? Так, я чую вас. И вот не станет ли так, что на каком-то этапе наши западные партнеры скажут, нужно садиться за стол переговоров, учитывая, что они долгое время, собственно, балансировали между поддержкой Украине и нежеланием полностью развалить Россию, в том числе и в экономическом плане? Попри те, що Захід консолідований в застосуванні санкційного тиску проти Росії, ну там за дуже великими незначними винятками, так, типу Угорщини, попри те, що Захід надає Україні озброєння, вибачте, мені просто дзвонять. Попри те, що Захід надає Україні озброєння, фактично кожна держава НАТО долучилася до цього процесу. Треба розуміти, що все ж таки політична позиція західних держав є різною. Справді є держави-фаворити процесу підтримки України, і ви їх назвали. Це Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Польща, Балтійські держави і ще низка центральноєвропейських країн, тобто безпосередніх сусідів України. Справа в тім, що ось вони задають темп, і ми повинні передусім дослухатися, чи, скажімо так, звіряти годинники з тими державами, які надають нам найбільшу допомогу. Безумовно, що зараз з боку Франції, Італії, там, я не виключаю, Греції, Португалії, там низки інших країн, які часом залежать від Росії, будуть надходити пропозиції сідати за стіл переговорів з Росією якнайшвидше, і я впевнений в тому, що росіяни будуть таким чином тиснути на нас. Але у нас має бути своя позиція, це раз. По-друге, наскільки я розумію, завдання і мету Великої Британії, передусім, а також Сполучених Штатів Америки, Росія повинна зазнати цілковитої поразки і полишити абсолютно всю територію України в міжнародно визнаних межах, тобто включно з Кримом. Саме це вважатиметься переможною крапкою у війні проти Росії. Я взагалі вважаю, що звільнення Криму – це є, знаєте, такий ключовий маркер чи ключовий критерій закінчення війни, поразки Росії у цій війні. Тобто, як тільки Росія буде змушена покинути Крим, це означатиме завершення справжньої тобто завершення російсько-української війни. Ось це буде сигналом, тому що доки Росія буде спроможною залишати за собою Крим, це означатиме, що вона буде настільки сильною, що вона ще може втримувати частину території України. От як тільки росіяни підуть з Криму,
ми зможемо говорити про те, що ми перемогли. Так, а скажите, вот на ваш взгляд, в чем интерес, реальный интерес Великобритании и Соединенных Штатов Америки в поддержке, в помощи Украине? Ну, помимо сохранения там демократических ценностей, там сохранения вестфальского порядка, вообще мирового устройства и так далее. Вот. Ну, справа в тому, що ведучи війну проти України, і це, до речі, Кремль цього не приховує, це публічна їхня офіційна позиція, вони воюють не з Україною, вони воюють зі Сполученими Штатами Америки, з Великобританією і загалом з колективним Заходом. Тобто війна Росії проти України – це війна в тому числі спрямована на знищення світового порядку, в якому Сполучені Штати Америки і Велика Британія відіграють провідну глобальну роль. Так? Тобто поразка України у війні проти Росії, якщо б так сталося, так, це б означало, що Росія похитнула гегемонію США і Великобританії не лише у Європі, але й в планетарному масштабі. Тому, допомагаючи Україні перемогти Росію, Сполучені Штати Америки і Великобританія захищають право лідерів глобального світового порядку, право на статус супердержав в існуючому порядку, світовому порядку. Ну и плюс победа, наверное, такого авторитарного, клептократического государства дало бы карт-бланш другим таким же режимам идти дальше в геополитическом Звичайно. плане. Це був би сигнал для Китаю, тобто тут немає жодних сумнівів. І західні експерти ще до початку російсько-української війни говорили про те, що можлива поразка України відкриває чи підвищує ймовірність нападу Китаю на Тайвань. Тобто це символічна точка в Тихоокеанському регіоні, символічна точка в конкуренції, так, чи в такому негласному протистоянні між Пекіном і Вашингтоном. От як тільки Пекін побачив, що Захід не зміг допомогти Україні, Китай би зрозумів, що можна наводити свій порядок в Тихому океані. Тому, власне кажучи, це ще одне підтвердження, це ще один аргумент на користь тези про те, що Україна, воюючи проти Росії, зберігає глобальний порядок денний, в якому провідну роль відіграють Сполучені Штати Америки і Велика Британія. Вчера вечером министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сообщил, что Европейский парламент принял резолюцию, в которой поддержал создание Международного трибунала для наказания России. Что это означает? Правильно ли понимаю, что резолюция Европарламента все же носит рекомендательный характер, но все же, основываясь на нее, правильно ли я поняла, что будет создан международный трибунал? Когда это может произойти? И как вы видите его работу, эффективность и так далее? Ну, наразі не зрозуміло, який суд, врешті-решт, судитиме Путіна, і де буде розташовано цей суд. Не виключено, що цей суд буде розташовано в Маріуполі чи в Бучі, або в якомусь іншому населеному пункті України, де в лапках прославилася російська армія, вчиняючи страшні воєнні злочини. І, напевно, вторинним зараз є питання процедури, так, за якою судитимуть цих негідників, я маю на увазі вище військово-політичне керівництво Росії. Важливими зараз є політичні заяви і політична позиція. Нам важливо чути і розуміти, що держави вільного світу ухвалили для себе остаточне рішення, що Путін – міжнародний кримінальний злочинець, Росія систематично вчиняє воєнні злочини, інші тяжкі міжнародні кримінальні злочини, а відтак вище керівництво Росії повинно понести відповідну відповідальність, вибачте за таку тавтологію. Тож заява важлива, вона, ну, скажімо так, визначає
позицію європейських держав стосовно майбутнього покарання Путіна. Перед тим свою позицію висловила Великобританія, ще раніше Джо Байден. Тобто ми маємо фактично консенсус щодо оцінки дій і що. Дякую вам дуже, пане Михайло. Чухсагун, что нашли время, подключились к нам в эфир. Я так понимаю, что у нас небольшие проблемы со связью. Спасибо вам большое. Последнее предложение, к сожалению, услышать мы не успели, но суть ясна. Михайло Басараб, політолог, був з нами на прямому зв'язку. А я рада представить следующего гостя, который присоединяется к нам в эфир. Це Василь Шевченко, радник віце-прем'єр-міністра України 2017-2019 роках, перший заступник міністра соціальної політики в 2014-2016 та виконуючий обов'язки міністра транспорту та зв'язку України в 2009-2010 роках. Пане Василю, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый день. Добрый день вам, салам алейкум. Пане Василию, только что говорили про принятую вчера европейскими парламентариями резолюцию, которая поддерживает создание Международного трибунала по наказанию России. Как вы думаете, когда может быть создан такой международный суд? Где он может быть? В рамках какой организации? Или это будет вообще отдельный суд, отдельный судебный процесс? Как вы это видите? Ну, на сьогоднішній день у нас є єдиний майданчик, і цей майданчик називається Організація Об'єднаних Націй. Мало того, нам слід розуміти, що Рада безпеки ООН, де Росія має право вето, практично заблокована, і в зв'язку з цим весь так званий світопорядок після Другої світової війни заблокований. І фактично в частині, скажімо, використання сил та засобів ООН з метою, ну, скажімо, захисту інтересів засновника цієї організації України є достатньо обмеженим. Тому тут час від часу покладаються надії на Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй, але знову ж таки це буде резолюція, і відповідно, як вона буде впроваджуватись, також ніхто не може гарантувати, тому що, от, наприклад, у випадку з Україною ми можемо спостерігати, коли Росія повністю заблокувала українські порти, заблокувала український експорт. І фактично Організація Об'єднаних Націй піднімає питання щодо можливого голоду по світу, і на сьогоднішній день реакції як такої немає. Тобто це загроза, ну, скажімо, навіть не тисяч і не десятків тисяч смертей людей від можливого голоду. Тобто в даному випадку це питання надзвичайно важливе, тому що цей орган і був створений якраз для того, щоб гарантувати всім безпеку. Ну і відповідно резолюції, які приймаються, вони, на жаль, є слабо ефективними. Ну, хоч знову-таки це не значить, що ми повинні не звертати на це увагу. Тобто все це світовий порядок, який був сформований після Другої світової війни. Но он уже неэффективен. Мы же видим, что он абсолютно неэффективен. И даже в этом вопросе это же абсурдно на самом деле звучит, да? Когда есть страна-агрессор, она оккупирует другую территорию другой страны, она здесь убивает гражданских, убивает детей, женщин, и при этом имеет право вето в Совете Безопасности Организации Объединенных Наций, которая была создана после Второй мировой войны для защиты и обеспечения мира и безопасности. Но это же абсурд. Неужели нет абсолютно никаких механизмов реформирования этого вопроса? Что с этим делать? Ну, знову ж таки, якраз наслідок того, що цей випадок, такий прикрий випадок має місце, і стала мова про новий можливий світопорядок. І тому зараз ми можемо чути, що в руках українських воїнів фактично будується новий світ, які там своїм життям, своєю кров'ю виборюють нові умови справедливості. Які це
будуть нові умови, на сьогоднішній день ніхто не може сказати, тому що по великому рахунку тільки перемога українських Збройних сил може гарантувати якраз зміну цього світового порядку. Тому і всі з такою надією дивляться на Україну. Хоча ясно, що Україна б'ється самотужки, хоч знову-таки дякуючи нашим союзникам, які допомагають зброєю, допомагають нам фінансово, допомагають нам навіть добрим словом. Просто що демократичні країни, вони в багатьох випадках залежать від думки своїх мешканців. І оцей час, поки ця думка буде сформована через ваших колег, через засоби масової інформації, якраз розтягнута в часі. Тому кожен день, коли Україна протистоїть агресору, кожен день, коли ми стримуємо чи навіть контратакуємо ворога, відповідно, це час працює на зміни світового порядку і на зміни, які стосуються якраз підтримки демократичного світу. То есть в таком случае можем ли мы сказать, что война, которая сегодня идет в Украине, это в принципе такая цивилизационная война? Ну, на сьогоднішній день так, тому що по великому рахунку, після того, як Сполучені Штати виводили свої війська і були деякі, ну, такі не зовсім сприятливі медійні, ну, скажімо, факти, що як це відбувалося, фактично автократичні режими зрозуміли, що це слабкість світу. І зараз ставка робиться якраз на Україну, яка, ну, на яку ніхто не розраховував, що вона протримується більше 3 днів. Як ви пам'ятаєте, навіть розмови офіційних осіб деяких країн казали, що навіщо нам вам допомагати, коли ви через 3 дні вас існувати не буде. Тобто, і знову ж таки, питання забезпечення зброєю будувалося на тому, що дати можливість Україні. А коли Україна гідно дала бій, фактично весь народ в'язався в потужну протидію. В багатьох випадках навіть жертви людей, які, ну, своє життя віддали за те, що, можливо, країна змінилася, і світ змінився. Якраз от ці люди також прийняли участь в цій, ну, там, скажімо, світовій боротьбі за справедливість і за світовий новий порядок. Але слід розуміти, що ми зараз можемо говорити про стримування, а не можемо говорити про те, що ця перемога вже відбулася. Тому що це ще довгий і дуже тяжкий шлях, як для України, так і для світу. А вот многие военно-политические аналитики говорят о том, что война в Украине сейчас для России – это вот второй Афганистан. Когда, мы знаем, советские войска зашли на территорию Афганистана, это, вы мне напомните, 1979 да, год, и были вынуждены выйти в 1989-м, после чего буквально через пару лет развалился Советский Союз. Может ли случиться так, что в результате этой войны и победы Украины, путинского режима и, собственно, вот того российского режима уже не будет? Ну, я думаю, що будь-яка ідея зараз має право на життя, але на сьогоднішній день оця загроза, яка здавалася більш загрозливою, як атомна зброя, дещо відійшла на другий план після того, як світ зрозумів, що цей шантаж буде продовжуватись рівно стільки, скільки буде продовжуватись страх Заходу. І Захід переборов себе, і відповідно у Німеччині якраз на засіданні країн НАТО було прийнято рішення про те, щоб забезпечити Україну допомогою настільки, щоб вона могла не тільки стримувати ворога, а і давати гідну відсіч і забезпечувати, можливо, перемогу на своїй території в якійсь перспективі. Тобто це було ключове рішення. І від цього рішення ясно, що відштовхуються всі країни. Деякі країни
реагують дуже швидко, як це традиційні союзники наші. Це згадаємо і Британія, яка там фактично в самий критичний період без довгих затягувань надала Україні захисну зброю, Сполучені Штати, і Канада, Австралія і тому подібне. Тобто деякі європейські країни, які довгий час не визнавали, що той же ж природній газ чи паливо є зброєю, про які багато разів Україна попереджала їх. І виявилося, що це так. І на сьогоднішній день ми можемо бачити це як погрози зростання цін, як хитання цін на ринку газу, так і погрози відключення газу від газу деяких країн, що само по собі є нонсенсом, тому що країни, які побудовані на демократичних принципах і свободі підприємництва, вони ніколи не можуть допустити такого, що вони будуть втрачати якісь економічні інтереси. Але тут ясно, що домінує така геополітична ідея завоювати Україну і з Україною втягнути весь світ це протистояння, якраз і розпочалася в тому числі з газових війн. Вони почалися в Україні. Кстати, по газу, пане Василю, сегодня аналитики Citigroup сообщили, а точнее спрогнозировали, что из-за резкого роста цен на газ в этом году Россия получит от Европейского Союза рекордные 100 миллиардов долларов, что почти вдвое превышит показатели 2021 года, говорится в аналитической статье Citigroup. Они пишут, что несмотря на санкции, громкие заявления и обещания ввести эмбарго, 27 стран-членов Европейского Союза ежедневно платят «Газпрому» по 200 миллионов долларов. Как это понимать? Есть ли вероятность все же, что Европейский Союз в ближайшей перспективе проголосует шестой пакет санкций, в который включен непосредственно эмбарго на российскую нефть и газ? Ну, ви розумієте, наші, скажімо, сусіди європейські країни, вони в багатьох випадках розділяють наші погляди. І в багатьох випадках навіть народи розділяють наші погляди, що потрібно боротися і гідно перемагати ворога. Але так звані ці пріоритети бізнесові, нічого особистого крім бізнесу, вони в політиці домінують і в деяких європейських країнах. І коли вони були втягнуті в такі пастки з дешевим газом, чи з непрогнозованими цінами на газ, чи згадаємо Північний потік як 1, так і 2. Тобто всі ці проекти розглядалися як комерційні, поки не були використані проти них. Ось цей результат високих цін. Мало того, не думаешь, что там сидят глупые люди, которые не понимают, что вот эти деньги, которые зарабатывает Россия, она вкладывает в две вещи. Это в армию, в своих военных, которые приходят сюда и убивают нас, и в пропаганду, которая тоже оболванила все 140 миллионов России. Ну, если не все, то большинство. Да і не тільки розумієте, західні аналітики, особливо фінансових ринків, вони прогнозують ринки. І вплив політичних подій для них, як для представників, скажімо, демократичних країн, чи країн, де ринки є вільними. Тобто це є незрозумілим, навіщо у збиток розпочинати такі війни. Тобто вони не розуміють, що це можливо. І коли це відбувається, то їх прогнози, як правило, не завжди виявляються такими, що можуть прогнозуватись, бо не можна прогнозувати країну, де влада зосереджена у одній особі, тому що це залежить абсолютно не від ринкових інтересів чи від ринкових якихось подій. Ну, знову ж таки, якщо брати знову той же ринок енергоносіїв, то він є достатньо обмеженим у світі, він є стабільним і, був стабільним, вірніше, якісь роки. Вони базуються на цій інформації, яку вони мали до того. І в даному випадку, коли це відбувається, то це відбувається для них вперше, і це є шоком для будь-яких ринків. Тому ринки реагують такими скачками цін, але потім наступний крок – це вони позбавляються від того постачальника, який є ненадійним.
І оцей наступний крок уже найближчим часом має наступати. Тобто він має з'являтися, тому що з ненадійним покупцем ринкові інструменти, ринок енергоносіїв має виключення, але стараються уникати і не працювати. Тим більше альтернатива того ж російського газу є ринки газові и тех же Сполучених Штатів, и країн арабського світу. А они диверсифицированы, эти рынки, на территории Европейского Союза или нет? Як вам сказати, диверсифікація – це питання пропускних спроможностей, скільки вони можуть отримати зрідженого газу. Тому що ми ж говоримо тут уже про зріджений газ, не той, що постачається трубами, але наскільки швидко вони зможуть збільшити свої пропускні спроможності, наскільки швидко вони зможуть забезпечити альтернативне постачання. Точно так же і Росія, вона буде втрачати це по мірі того, як будуть збільшуватись потужності прийому скрапленого газу. Тобто, це такі наслідки політики, яка базувалася на, скажімо, довірі до партнерів і бажанні умиротворити Росію. Дякую вам дуже, пане Василю. Чухсагулно, що наше время і підключились нам в ефір. Слава Україні! Дякую, героям слава. Василь Шевченко був з нами на прямому зв'язку. Радник віце-прем'єр-міністра України 17-19, перший заступник міністра соціальної політики 14-16 та виконуючий обов'язки міністра транспорту у зв'язку України 9-10 роках. А зараз до нашого ефіру доєднується Макар Таран, доцент кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн КНУ імені Тараса Шевченка. Пане Макаре, вітаємо вас. Салям алейкум. Салам алейкум. Доброго вечера. Да, только что с паном Василием, наверное, услышали часть нашей беседы, говорили о Европейском Союзе, который, к сожалению, пока что не готов отказаться от российского газа и нефти. Вы знаете, что в начале этой недели глава европейской дипломатии Жозеф Боррель сообщил о том, что министры иностранных дел стран Европейского Союза не договорились по поводу принятия 6-го пакета санкций, куда был включен непосредственно пункт об эмбарго на российскую нефть и газ. Как вы думаете, что является основной причиной, что лежит в основе скептицизма тех стран, которые не готовы идти на такой шаг? И какова вероятность, что все-таки такой пакет санкций будет принят, потому что мы об этом говорим уже на протяжении 8 лет? Я дуже сподіваюся, що консенсус в Європейському Союзі, ми бачимо це все після 24 лютого. Консенсус після дискусій з'являється. Є драйвери цього консенсусу, і пані Урсула фон дер Ляєн, і Жозеп Боррель. Ми бачимо і чуємо, і читаємо його емоційний, моральний, такий політичний настрій. Він проукраїнський. Просто ми зараз трошки з іншого кута бачимо, як працює механізм в Європейському Союзі і в Європі взагалі. Можливо, це нас дратує, можливо, це здається навіть для декого аморальним. Да? Ми живемо трошки в іншому вимірі, ніж процедура. Нам треба, і ми хочемо, і ми вважаємо, що ми повинні мати, так би мовити, фаст-трек по всім процедурам і так далі. Але ось така процедура. Ось такий процес узгодження, де кожна країна Європейського Союзу багато в чому демонструє якісь свої амбіції, назвемо це так загальними словами. Тому я думаю, що консенсус буде знайдено, але все це час, який для нас дуже дорогий. І для нас це, знов-таки дуже абстрактно говорячи, певний урок наперед, що ми повинні грати і потрібно грати далі на якесь випередження. Мається на увазі, що ми повинні з такими україноскептичними країнами, нехай так їх назвемо, їх зафіксувати і шукати якісь можливості з ними якоїсь там чейнджу, комунікації і якихось підходів, які для нас були би вигідні. Тобто ми зараз трошки застукані зненацька цією ситуацією і
я не знаю, я повторюся, що час для нас зараз золотий і цінний. Це наше життя, життя наших солдат і громадян, але європейська бюрократія, ось вона така. Її іншої немає і бути не може. Приблизно так би я відповів. А как нам нужно разговаривать тогда с нашими партнерами из числа стран Европейского Союза и переубеждать их? Мы можем? Если да, то как? Какие аргументы стоит приводить, чтобы нас услышали, вот помимо патетичных заявлений? Я там 2-4 роки тому кілька разів, здається, навіть і на вашому каналі, говорив про те, що Україна повинна мати певну систему стимулів, там економічних, нехай політичних стимулів для роботи з ось такими країнами, як Німеччина, там такими країнами, як Угорщина. Тому що ми кричимо, ми вимагаємо, стукаємо кулаками, пускаємо сльози, давайте санкції, але вони не живуть під бомбардуваннями. У них, знов-таки, інша трошки атмосфера їхнього існування. І вони нас не можуть зрозуміти, і ми їх не можемо зрозуміти. Тому нам треба створювати певну систему економічних стимулів, систему якоїсь такої більш щільної комунікації, систему взаємодії там між парламентськими групами, фракціями і так далі. Тобто мати такі важелі психологічного впливу, комунікації, економічного певного впливу, щоб, наприклад, ті самі санкції, щоб, наприклад, ті збитки, які європейський бізнес несе із-за санкцій, вони якоюсь мірою були пом'якшені. Щоб ми показали їм, що в Україні є перспектива, що Україна, можливо, там, нехай помріємо, буде якимось хабом, економічним, там, технологічним хабом, цікавим, таким же цікавим, як і, скажімо, для них була Росія з точки зору там сировини і ринку. Це, на мою думку, це єдиний спосіб цю ось прагматичний стиль, європейський, прагматичний, бюрократичний, такий цифровий, я маю це на увазі такий калькуляторний стиль, якоюсь мірою на нього впливати і розмивати, де ми можемо показувати, що ось у вас тут мінус, але у вас може бути такий плюс. Не тільки моральний плюс, але плюс ще і матеріальний, і економічний. Тому що уряди європейських країн, вони відповідальні за соціально-економічну політику перед своїми виборами. Вони ж не відповідальні перед нами. Я їх в ніякому випадку не захищаю, але ми повинні, знаєте як, холодною головою намагатися зрозуміти, чому так відбувається, як воно відбувається. Отже, ми повинні вже зараз говорити про ту систему стимулів, преференцій, якогось такого зацікавлення в нас зараз і на період після того, тому що війни закінчуються і ми переможемо. А як ви думаєте, вот наші партнеры Соединенных Штатов Америки, Великобритании, вот тех же стран Балтии, Польши смогут переубедить вот представителей стран старой Европы, так их назовем? Ми зараз бачимо тенденції, які загострилися. Я, наприклад, дві, так би мовити, пунктирно позначив. Перша тенденція, що Сполученим Штатам більшою мірою вдалося мобілізувати навколо ідеї підтримки України переважно більшість європейських країн. І це велике, колосальне досягнення, яке ми повинні усвідомлювати і подякувати адміністрації Байдена за те, що відбулося. Це з одного боку. З іншого боку, ми бачимо, наприклад, візьмемо не найбільш свіжий приклад, це позиція Туреччини щодо членства в НАТО, Швеції і Фінляндії. Тут ми бачимо, що голосу США може бути недостатньо, що Сполученим Штатам треба буде взаємодіяти з іншими європейськими країнами для того, щоб якось вплинути на позицію Ердогана, яка от вона така, яка позиція, це можна обговорювати, її теж можна логічно зрозуміти, і треба її логічно зрозуміти, і ми повинні так само це все враховувати. Тому я вважаю, що зараз позиція США, вона залишається критична для нас, і позиція Британії критична для нас. Я так само підтримую ідею якихось нових додаткових доважків, форматів, там політичних, не знаю, там Британія, Польща, Україна, наприклад, якась там реінкарнація, реставрація Гуаму, якісь додаткові ось міждержавні механізми, які мали б додатковий все-таки психологічний, політичний вплив на позицію таких україноскептичних країн чи на позицію країн, які
ну, дуже виважені, занадто виважені, дуже зважені і так далі. Зараз час, знаєте, де оголилися всі проблеми, суперечності. Він час, з одного боку, і дуже зручний, тому що все приховане, воно розкрилося. Всі маски зірвані. І ми зараз бачимо, так би мовити, правдиву сторону того, що було заховано за політичною риторикою. Але це час, коли треба знов-таки рішуче діяти і дипломатично, і іншими питаннями, не тільки через державні інституції, але велику роль так само відіграють недержавні організації. Ну вот, кстати, по поводу дипломатической плоскости хотела еще с вами поговорить, и непосредственно о переговорном процессе. Недавно Подоляк сказал, что переговорный процесс России сейчас приостановлен. Министерство иностранных дел России сказали, что не против остановить этот переговорный процесс. А есть ли смысл? Чи є смисл у переговорах з Росією? Тут треба розщепити все це на атоми. Що таке переговори, чого ми хочемо? Так само треба чітко і зрозуміло усвідомити, що хоче Росія. Росія хоче нашої капітуляції. Росія хоче наших поступок. Росія на неї не впливає думка більшості країн. Я думаю, що на неї впливає думка Китаю і Ізраїлю. Це моя така точка зору, я її можу захищати. Ось. Тому переговори. Ми зараз маємо проблему з полоненими. Да? І вирішити через міжнародні інституції, ну, я не знаю інсайду, вибачте, але я думаю, що напряму ми їх в переговорах, напевно, що не вирішимо. Нам треба посередник. Є проблема полоненими. Далі виникнуть іще багато інших проблем. Я думаю, що виникнуть інші проблеми, аж до, нехай там буде демаркації кордону, дай Бог, щоб таке було. Да? Тому якийсь формат переговорів з ворогом, він, комунікація, вона все-таки має залишатися при всьому тому, що це дуже психологічно важко. І це навіть політично досить для влади, ну знаєте як, воно політично навіть і небезпечно. Тому що ви ведете переговори з тими, хто тебе вбиває, але ви ведете з ними переговори. Дипломатія все ще залишається інструментом. Але інструментом не який формує обставини, а який ці обставини пом'якшує. Тому ми зараз повинні використовувати всі інструменти, які ми можемо використовувати. Позиція Росії, вона навряд чи зміниться, вона буде такою, яка вона є. І це пов'язано з... То есть в таком случае за стол переговоров с Россией Украина тоже садится только в том случае, чтобы принять подписание со стороны России ее капитуляции? Нам багато кому хочеться капітуляції. Нам багато хочеться капітуляції, ми багато говоримо про капітуляцію, сидячи там на диванах, да, і так далі. Тому капітуляції Росії не буде. Ми зараз навіть бачимо такий тренд, який останні кілька днів він розгортається, що Захід хоче там врятувати обличчя Володимиру Володимировичу, да. Що Захід вважає, і позиція США десь так само такі нотки є, що все-таки треба, ну, якоюсь мірою, так мовити, діяти м'якіше, не так жорстко, бо звіра можна, да, він з клітини може випасти і почне кусати всіх і вся. Я не знаю, як тут, якщо брати історичні прецеденти. От історія, вона в чому цікава, що все-таки історичні певні прецеденти були. І Росія ніколи не підписувала капітуляцію. Скажіть мені, будь ласка, коли Росія капітулювала? Історично. Я не бачу. Немає. Другий момент. Коли Росія йшла на поступки? Ніколи. Вона або розвалювалася, або, так би мовити, програвала, да, якась внутрішня революція відбувалася. Все. Інших форматів не було. Чи є третій формат, я в це не вірю. Формат того, що будуть якісь там круглий стіл, переговори, ООН, і ще якісь формати, десь Путін піде на поступки.
На жаль, нам треба воювати. На жаль, нам треба... Знаєте, як колись сказав прем'єр-міністр Ізраїлю Менахем Бегін, сила єврейської зброї буде вирішувати кордони Ізраїлю. Та, зрозуміло. Дякую вам дуже, пане Макаре. Чухсагулно, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Слава Україні! Героям слава! Макар Таран був з нами на прямому зв'язку, доцент кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн КНУ імені Тараса Шевченка. А я с вами не прощаюсь. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Наши журналисты расскажут вам самые последние актуальные новости, а после мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир. Традиционно к нам присоединится председатель Мечеса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. Коршкенч.